Якби той костел був закритий хоч один день, напевно, не вдалося б зберегти, як, до прикладу, в Жовкві костели, які руйнували. А наш костел не був закритий ніколи. Він з часу свого заснування і до сьогоднішнього дня є діючий. Те, що ви бачите позаду мене, вода природнім процесом з глибини більше 90 метрів піднімається під тиском. Ні законсервувати ніяк ми не могли. Тобто це є природній міні-гейзер, який досі діє. Люди зможуть дістати практику, попробувати, відчути, і це такий сімейний відпочинок буде. Це у себе можуть знайти мама, тато, діти, кожен попробувати своє. Це найважливіше, це об'єднує сім'ї. На сьогодні ми можемо навіть бути вдячні нашим попередникам, які провели це будівництво, зробили таку пам'ятку, яка взагалі може служити і привертати увагу не тільки туристів в Україні, а за її межами. У нас є журавель, ми розводимо, пеганка, у нас є болобан, білоока, чернить. Ну і, в принципі, ряд видів екзотичних. Це дуже хороша, якісні локації, близькі до Львова, зручні для львів'ян, сполучені хорошими дорогами. І нам треба дуже серйозно допомогти громадам. Нам, це має на увазі обласна адміністрація, обласна рада, допомогти громадам, власне, з підготовки їхніх туристичних стратегій. Однозначно, цей напрямок має сенс, буде мати свого споживача, але потрібно відкрити потенціал цих місцевостей. Що саме такого є в цих місцевостях, чого немає в інших?